Служба безпеки у співпраці з Національною поліцією нейтралізувала організовану злочинну групу, яка виготовляла та продавала оптові партії наркотиків. Ділки облаштували на території регіону декілька пунктів вирощування канабісу та організували охорону периметру плантацій. Щомісяця підпільний бізнес приносив прибутку півмільйона гривень. Встановлено, що до злочинної групи входило 7 мешканців регіону, які виготовляли та продавали оптові партії наркотиків. Наркоділки збували товар через розгалужену мережу дилерів на території Черкаської, Одеської, Чернігівської та Київської областей. Потенційних клієнтів зловмисники підшуковували через власні зв'язки у кримінальних колах. У результаті комплексних заходів затримано організатора та двох учасників організованої групи. Також правоохоронцям вдалося попередити відправку чергових партій наркотиків на майже 5 мільйонів гривень та задокументувати їх злочинну діяльність. Під час проведених 20 обшуків у затриманих виявлено чергову оптову партію наркотиків, мобільні телефони з доказами злочинних дій, банківські картки, через які здійснювалися розрахунки за товар, засоби для посіву та обробки наркотичних засобів. За матеріалами Служби безпеки України, трьом затриманим повідомлено про підозру за статтею 28 статті 307 та за статтею 310, тобто за незаконний посів, вирощування та незаконне виробництво, зберігання, перевезення, збут наркотичних речовин, вчинене злочинною організацією. Наразі затримані знаходяться під вартою, їм загрожує до 12 років ув'язнення. Також триває розслідування для встановлення всіх обставин та учасників наркобізнесу. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.